І моменти порушення, що я назвав, вони відповідають і мають місце в дійсності. От. Коли ми попадаємо в квартиру, виявляємо порушення, абонент не дозволяє нам відключити газовий прилад, він заставляє нашого працівника покинути приміщення квартири, от, і не дає доступу в подальшому для того, щоб відновити газопостачання. Газопостачання ми можемо відновити тільки в тому випадку, якщо ми пройдемо в квартиру, перевіримо кожний прилад, пропустимо газ, продукту зробимо до кожного приладу, тільки після того ми маємо право пропустити газ в кожну квартиру, допустим, газового під'їзду в житловому будинку. От. Коли стаються такі моменти, через що в нас є проблеми попадання в квартиру і відключення цих приладів від газопостачання. Через що скарги йдуть і до вас, засоби масової інформації, до скарги місцеві органи самоврядування, що от є такі моменти, коли газовики не відновлюють газопостачання. Але я хочу довести до відома і як і вас, так і наших споживачів, що ми своїми зусиллями створюємо такі умови, щоб покращити нашим споживачам ці умови недопуска до створення надзвичайної події.